Охорона праці – питання не з простих. Втім, як виявляється, діти у ньому добре розуміються. Яскравий приклад – щорічний всеукраїнський конкурс малюнків «Охорона праці очима дітей». Я хотіла зобразити дві шахти, тому що моя мама працює на шахті. В одній шахті там все було по-правильному, все по правилам було. А в плохій шахті там все закони, нічого, все правильно не було. Я хотіла передати своєю роботою, що наші отці дуже трудяться, і навіть на стройці, і на всіх роботах треба одягати спецодежду, щоб не пострадати. Хотілося б підтримати працюючих людей на опасних професіях, щоб вони не забували о своєму здоров'ю і безпеці. Я нарисовала стройку, тому що не можна грати і розбрасувати ігрушки. За словами організаторів заходу, цього разу другий етап зібрав близько 1500 робіт з усього регіону. Хлопці і дівчата з Донецької області графічно чи у живописній формі за допомогою олівців, олійних, акварельних фарб чи гуаші висловлювали своє бачення, якою має бути безпека на виробництві. Це вже шостий конкурс, який проводиться на території України. Кількість діточок постійно зростає. Це дуже гарно відображається на стані охорони праці. Тому що через дитячий малюнок передається енергетика, яка спонукає дорослих дотримуватись правил безпечного ведення робіт. Традиційно конкурс проводить редакція журналу «Охорона праці». Організатори зазначають, що кожного року юних учасників стає все більше. Дуже приємно за сучасних діток, які прийняли участь в конкурсі. Дуже цікавий підхід у них. Чувствується, що ідею охорони труда вони розуміють краще деяких взрослих. Тому удивляє їх активна життєва позиція. Ми завжди раді поддерживать их позицию и подготовили призы в соответствии с веяниями нашего времени. Это планшет и телефон. Роботи призерів виставили у Палаці культури шахтоуправління «Покровське». Твори юних митців були настільки майстерними, що обрати кращих виявилося непросто. І ось урочиста мить – нагородження юних талантів. Головна мета заходу – акцентувати увагу дітей та молоді, як майбутніх працівників, на здорових та безпечних умовах праці. Кращі роботи відправляються у Київ. Рисунки, які побіли, зайняли перші місця, відправились в Київ участвувати вже на всеукраїнському конкурсі. Це вже останній окончательний етап. Віримо, звісно, і сподіваємося, що наші дітки займуть призові місця. В минулому році дитинок з нашої області Донецька зайняв друге місце. Ще одним приємним подарунком для конкурсантів стали привітання від творчих колективів Палацу культури, шахтоуправління «Покровське».